Президент України Володимир Зеленський практично повністю змінив вище військове керівництво України, таким чином підтверджуючи свої власні слова про необхідність повного перезавантаження політичного і військового керівництва, як вважають поінформовані джерела, політичне керівництво якраз буде змінюватися вже наступними тижнями. Звісно, як завжди буває при такій тотальній зміні, новини пов'язані не стільки з кандидатурами нових очільників Збройних сил України чи поясненнями причин відставки цієї чи іншої особи, скільки, скажімо, із тим, що один з відомих українських воєначальників Сергій Наїв дізнався про своє звільнення з медіа.